Я сексу не мав за своїх 35 і не буду мати. Якщо я починаю кар'єру, значить це буде кар'єра. Більше нічого. У мене була дівчина, нічого не спорю. Була в мене дівчина, ми зустрічалися. Сексу я їм відразу сказав, що я сексом до весілля не займаюся. І ми посварилися, і ми розійшлися по нинішній день. І все, я сказав на своє «я», що я цим не займався і не буду займатися.